Це ще одна стратегічна ціль росіян – це Торецьк. Ворог намагається дістатися міста, захопивши Нью-Йорк. І більше про оперативну ситуацію там розпитаю Єгора Фірсова, головного сержанта 109-ї бригади роти ударних БПЛА. Вітаю вас, пане Єгоре. Всій країні бажаю здоров'я. І вам також. Найпопулярніше запитання, це вже кілька днів воно залишається найпопулярнішим, чи зайшов ворог у Торецьк? Що на тепер? І загалом, яка ситуація у вашому секторі зараз? Так, давайте я дозволю собі сказати, що в нас загальним правилом всі територіальні зміни коментує Генштаб, наше командування. Але від себе скажу, що Торецьк, неподалік нього Нью-Йорк, безпосередньо, де, скажімо так, несе службу і наша бригада, ось і наші побратими, які знаходяться безпосередньо в місті Нью-Йорк, там продовжують тримати оборону наші збройні сили. Безпосередньо ми з ними тримаємо зв'язок, з нашими побратимами, суміжниками, тому що вони також літають і на FPV, і на бомберах, використовуючи певні стратегічні точки, як підприємства, які знаходяться безпосередньо в Нью-Йорку, там інші стратегічні точки. Їм дуже важко, тому що ворог їх засипає, окрім артилерії, ворог постійно використовує авіаційні бомби, фаби. От я, в принципі, зараз так знаходжусь більш в тилу, неподалік тієї території, але тільки що прилетів черговий кап, не потрапив нікуди, просто розворушив все, що можна, і таких кабів прилітає, за годину може прилетіти декілька, і за добу лише може прилетіти там з півсотні. Звичайно, ворога є саме в цьому перевага, але ми намагаємось розбити ворога FPV-дронами, в принципі, що робимо фактично кожен день. Скажіть, будь ласка, яка тактика? З кабами зрозуміло, це все вже давно триває. А що ще? Малі групи, оці от м'ясні фарші, фарш-браски так звані? Без змін, малі групи, які пересуваються. Напевно, хтось подумав, що я скажу, пересувається на танку, але ні. Танк ми, наприклад, з дрону вже давним-давно не бачили і давним-давно не вражали. Тому що танки як-то з полю бою зникли в силу того, що величезна перевага наша є в FPV-дронах. І танки зразу горять. Як правило, ворог пересувається на мопедах, велосипедах, мотоциклах, різних видах багів, гольфкарах. Навіть обрізають «Жигулі» кришу, і пересувається таким чином без криші. Ми навіть вражали дуже багато таких дивомашин. Це пов'язано з тим, що щоб швидше випригувати з транспортного засобу і ховатись в посадках через те, що летять FPV-дрони і вражають. У ворога такий смарт-годинник майже у кожного екіпажу, який сповіщає, що летить FPV-дрон, десь за 200-300 метрів його фіксують, і вони швидко кулею летять, біжуть у посадки, рятуючи своє життя. Але тим не менш палимо їм техніку, палимо їм автомобілі, броню і все решта. І ось буквально там через кожні 50 метрів на всіх дорогах обов'язково щось спалено там, і в тому числі і нашим підрозділам, і величезної кількості інших суміжних підрозділів, які поряд. Пане Єгоре, от якраз з цим пов'язане моє наступне запитання. Зрозуміло, що техніка, танк, машина, це великі об'єкти, і по ньому дрони філігранно відпрацьовують, про що ви щойно сказали. Але якщо оці, не скажу погане слово в ефірі, вони встигають зістрибнути, як з ними бути? Дрона не вистачить на всіх. Я хочу сказати так. У нас була мета мільйон дронів. Зараз має бути мета 157 мільйонів дронів. І повірте, я думаю, що незабаром, але снарядів і дронів має вистачити на кожного. Відверто скажу, як безпосередньо працівник екіпажу, по рухомій цілі, яка біжить, яка пересувається на мотоциклі, це не раптово вони ж пересіли, потрапити набагато важче, але тим не менш ми теж удосконалюємо і наші навички, і підбиваємо і мотоцикли, і баги, і навіть орка, який просто біжить там і намагається відбитись своїм автоматом від FPV-дрона.
Пане Ігоре, а що з ресурсом у ворога? Тому що, ну, якщо дослідити тему, так, ну, подивитися просто, що в медійному просторі про це є, то, в принципі, два великих кластери думок. Перший табір твердить, що нескінченні ресурси в Росії, значить, живої сили принаймні точно, а другий каже, що, ну, Росія, напевно, робить вже останні стрибки. А де істина? В чому вона полягає, на вашу думку? Я вам хочу сказати, що я думаю, що ми десь на моніторі дрону бачимо істину десь посередині. Я зараз скажу слова, це не якісь там ліки, пігулки, заспокійливі. Це слова мене, як головного сержанта, який бачить, ну, безпосередньо, скажімо так, поле бою. Ворог терпить значні втрати. Ще раз кажу, що на основних дорогах, це не те, що там прилягає якась дорога, а це дороги, які 3, 5, 7 кілометрів від лінії бойового зіткнення, стали зараз для ворога дорогами смерті. Вони втратили величезну кількість автомобільної техніки, броньованої техніки, самохідних артилерійських установок, танки. Це підтверджує, до речі, я так розумію, що і західна розвідка, і західні медіа це публікують. Це підтверджуємо і ми. За цей час, останні місяці, знищено дуже-дуже багато. Тому ворог так продовжує тиснути, продовжує гнати, ну, на ці м'ясні штурми малими групами піхоту, продовжує використовувати літаки і скидати на нас авіаційні бомби. Це дуже важко, дуже складно, але повірте, ми відчуваємо, що у ворога також величезні проблеми, йому також складно, і наше завдання, ну, не тільки втримати позиції, витримати, витерпіти, а ще й ворога розбити. Я говорю зараз, я розумію, що нам, як, ну, ми називаємо себе літуни, да, БПЛА, нам трошки легше, тому що ми на відтяжці, тому що ми можемо більше підготуватись до операції, побути в підтилу. Піхоті набагато важче, піхота постійно там, по піхоті прилітає. Але наша задача, от станом на зараз, витримати і розбити ворога на підступах до Покровська і Мирнограда. Пане Ігоре, буквально менше хвилини залишається. Хочу вас запитати, якщо можете відповісти, звісно, чи чули ви про події на Курщині і якою була ваша реакція? Ну, реакція така, що мені сподобалась тиша перед операцією. А ось це дуже добре. Мені здається, що уроки контрнаступу 2023 року засвоєні, що для усіх успішних операцій потрібна тиша. І ми дуже-дуже сподіваємось, що це допоможе і нам на Донецькому напрямку, тому що ворог вимушений 100% буде перекидувати сили і резерви саме на Курський напрям. Тому, звичайно, я радію, вболіваємо ми всі тут на Східному напрямку і бажаємо всім, хто залучений до цієї операції, і сил, і витримки, і мотивації, і, звичайно, удачі. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за ваш час дорогоцінний, який ви нам приділили, за цю розмову. І, звісно, вам і вашим побратимам за вашу нелегку службу. Дуже вам дякую. Це Єгор Фірсов, головний сержант 109-ї бригади роти ударних безпілотних літальних апаратів. Дякую, бажаю здоров'я і обов'язково побачимось.